Сьома ранку на годинниках. Час поговорити про перші новини цього дня. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. 6 вибухів прогреміли напередодні на складах боєприпасів у Калинівці на Вінниччині. У Міноборони підтвердили, зайнялося на технічному полігоні, де знешкоджують нерозірвані снаряди. Пожежу вже загасили. Попередньо загорілася суха трава на площі близько 2 гектарів. Відкрито кримінальне провадження. Розпочато огляд місця події, за результатами якого буде внесено відомості ЮРДР за ознаками кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Надбало ставлення до військової служби в чинних умовах особливого періоду. Не вщухають обстріли на сході України. 5 разів протягом минулої доби російські найманці відкривали вогонь по наших позиціях. Поблизу Богданівки атакували з БМП. На інших 4 напрямках били зі стрілецької зброї та гранатометів різних систем. Утрат серед українських оборонців немає. Новини з передової у матеріалі Руслана Смещука. Передові армійські позиції поблизу Авдіївки. З одного боку промзона, з іншого шахта Бутівка. Ворожі бліндажі можна побачити в оптику прямо з окопу. Зайвий раз голову краще не висовувати. Вони іноді прострілюють, ми відкриваємо вогонь, ну, є по необхідності. Якщо відчуваємо велику загрозу, доповідь нам розрішають, або, ну, говорять, чекати. Хоч у день тут значно спокійніше, ніж уночі, проте в темну пору доби окупанти часто вдаються і до заборонених калібрів. По темноте начинаются какие-то прострельчики небольшие. Дня 4 назад 5 прилеты были, 82 мины. Обычное дело, что вам могу сказать. Стабильность. Земля тут у прямому сенсі усіяна смертоносним залізячим. Ось такі осколки тут можна знайти майже на кожному квадратному метрі ґрунту чи асфальту. І хоча останнім часом щільність ворожого вогню дещо знизилася, але кожного тижня таких осколків стає все більше. Бойовики зараз інтенсивно посилюють свою оборону, зводять нові укріплення, облаштовують бліндажі та окопи. Зараз проводять роботи, підриви проводять, взривають. Там якраз асфальт, а не дорога, перебивають асфальт взривами. Інженерними роботами займаються. Військові теж не пасуть задніх. Перерви в боях використовують, щоб краще підготуватися до холодів. Облагоражуємо, строїмося, усилюємо позиції, робимо жилье. Ну, в общем, налажуємо бит. Для дітей, які живуть та навчаються в прифронтовій зоні, волонтери привезли в бібліотеки нові книги. Цього разу мене вже підтримує держава. Міністерство інформаційної політики надало мені 3,5 тисячі абсолютно нових книг, для того, щоб я передала діткам прифронтової зони. А також мене підтримали видавництва книжкові. Отже, загалом я привезла цього разу 4313 книжок. Благодійники відвідали декілька населених пунктів і вже взялися збирати книги для наступної гуманітарної місії. З Донеччини Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». 8 колишніх бранців Кремля досі на лікуванні у Феофанії. Про це розповіли медики під час прес-конференції. З усіма пацієнтами працюють психологи. І найскладніша ситуація, за словами лікарів, у Едема Бекірова. Напередодні він переніс операцію коронарне стентування. Він вже переведений в звичайне кардіологічне відділення з відділення інтенсивної терапії. Стан його абсолютно стабілізований. Ми з ним розмовляли десь годину назад. Він передає всім привіт, дякує всьому медичному персоналу нашої лікарні за ту допомогу, яку ми надали. І що він відмітив, що вже зранку йому стало набагато легше дихати. І напередодні у Феофанію, де лікуються бранці Кремля, прибув мобільний пункт паспортного сервісу, щоб зробити документи тим, хто їх втратив, чи оновити старі. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова повідомила, ID-картки звільнені отримають у найближчі дні. Європейський суд з прав людини почав розгляд справи «Україна проти Росії» щодо окупованого Криму. Київ подав позов у березні 2014-го і має намір довести, як Москва контролювала півострів і порушувала права людини там ще до проведення псевдореферендуму та анексії української території, а саме із 27 лютого 2014 року. Російська сторона в суді назвала нову дату окупації – 18 березня 2014-го і заявила, що готова відповідати за порушення прав людини в Криму саме з цього дня.
Перше рішення у справі очікують за півроку рік. Порушення прав людини, про які йдеться на цих слуханнях, були вчинені проти українських громадян на українській землі. Це здійснили агенти зовнішньої сили, яка нелегально окупує частину суверенної території України вже 5 років. І напередодні Верховна Рада розглянула законопроект про незаконне збагачення. Відтепер під підозрою доходи, сума яких перевищує 14 мільйонів гривень. Документи у першому читанні підтримали 316 нардепів. Якщо ж він пройде і друге читання, до Кримінального кодексу внесуть відповідну статтю. Згідно з нею, чиновникам-корупціонерам світить покарання від 5 до 10 років ув'язнення з конфіскацією активів та майна. В Одесі прокуратура повідомила про підозру ще одному, вже третьому фігуранту розслідування пожежі в готелі «Токіо Стар», яка сталася 17 серпня. Тоді, нагадаю, загинуло 9 пожильців. Під підозрою старша адміністраторка підприємства, жінці інкримінують порушення правил пожежної безпеки. За даними розслідування, протягом 10 років вона фактично керувала готелем. Інші підозрювані – два співвласники готелю. Також відомо, що громадянка Австралії, мати якої загинула у цій пожежі, вимагає від власників «Токіо Стар» $1 мільйон компенсації за матеріальну та моральну шкоду. У селі на Рівненщині люди страждають від вапняного пилу. Він накрив будинки, машини, городи. Люди кажуть, стали задихатися та частіше хворіти. Зрештою, терпець увірвався, і вони вийшли на протест. Кого звинувачують, про це далі. Білий, як у снігу, будинок пані Лідії вкрився липким нальотом. Він скрізь, на підвіконнях, стінах і навіть на даху. Жінка живе в Новій Любомирці вже 40 років, але такого ще не бачила. Ось, подивіться. Це ще мало. Воно ще більше. Я майже кожен день стираю. І в кімнаті повно вже стає. За 4 дні з червоного стали білими і старенькі жигулі пана Ярослава. Побіліли кущі та дерева. Ось, дивіться на рослини, гляньте. Бачите, який слой? Що тут затишно. Який слой пилу? От, подивіться, будь ласка. Селянам нема чим дихати, дітей на вулицю зайвий раз не випускають. Це зараз всякі бронхіти, ангіни, алергія. У мене, наприклад, алергія сумасшедша почалась. Постійно мушу пити таблетки. Білий пил з'явився через діяльність місцевого заводу, переконані селяни. Стоїть труби, силікатного заводу. Підприємство знаходиться 400 метрів від нас. Місцеві жителі вийшли на протест, створили комісію, з міста викликали екологів. В досліджених пробах атмосферного повітря виявлено перевищення концентрації формальдегіду в точці 2 в 1,06 рази і в точці 3 в 1,2 рази. Фенолу, азоту, діоксиду, пилу не виявлено. На вапняно-силікатний завод нікого не пускають. Якщо це є офіційна перевірка, будь ласка, нехай дають нам направлення. Ну, як по закону. Очисні фільтри точно стоять. Хто псує повітря в селі, чиновники назвати не беруться. Поблизу Нової Любомирки не лише вапняно-силікатне підприємство, а ще 4 асфальтні заводи. Всі підприємства мають працювати відповідно до чинного законодавства і до європейських стандартів. Привели все у відповідність до законодавства, встановили фільтри, щоб ті викиди, які є, щоб вони не зашкоджували життю і здоров'ю мешканців Любомирки, села Пухова, яка поряд. Припущення селян, що білий дим може бути шкідливим, працівники силікатного заводу заперечують. Екологи пообіцяли провести аналізи повітря і прийти з перевіркою на завод. Якщо знайдуть порушення, то випишуть штраф. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Понад 500 000 людей вийшли на мітинги в Барселоні. Акцію провели з нагоди Національного дня Каталонії. Це головне свято в регіоні, його традиційно відзначають маніфестаціями. Демонстранти пройшли вулицями Барселони з каталонськими прапорами, закликали до відокремлення від Іспанії і вимагали звільнити лідерів сепаратистського руху, які нині перебувають під слідством. Житель китайського міста Шиші так перевтомився на роботі, що зняв з картки 100 тисяч юанів, а це 14 тисяч доларів, і засіяв банкнотами вулицю. Перехожі кинулися збирати гроші, зупинялися навіть водії автівок, які проїжджали повз. Чоловік невдовзі пошкодував про свою щедрість і звернувся до містян у соцмережах з проханням повернути зароблене. Я бажаю вам сьогодні незбагненної, безмежної удачі. Легкого вам ранку і побачимося в цій студії вже о 8:00.